Комітет з питань культури і духовності пропонує винести на цей сесійний тиждень законопроекти, які є надзвичайно важливими для просунення розуміння Україною прав людини і людської гідності. Йдеться про додаткові права, які повинні отримати переселенці, вимушені переселенці, ветерани війни у доступі до культурних благ. Це законопроект номер 3503. І такого ж виміру законопроект 4827. Це проект постанови про заяву Верховної Ради України щодо збереження в Україні самобутності та культурної спадщини кримських караїмів та кримчаків. Ми знаємо, що цих людей залишилося дуже небагато, і тим важливіше наша заява, тим важливіша наша постанова, яка дозволить зберегти їхню самобутність і нагадати світові і українцям, що ці народи, яких не більше разом 2000 людей залишилося в Україні, внесли в світову скарбницю тільки те, що могли внести вони і ніякий інший народ.